Анатолій. Будь ласка, Сергія. Будь ласка. Да. Пробуємо швиденько. Я пропоную вам всім підійти до столу, до нашої майстерні. Так. У кожного із вас, так, на мене подивитися всі. У кожного із вас є дві ось такі. Будемо наклеювати. Ось тут. У вас є чистий листочок паперу, на якому ви будете намазувати клей. Зрозуміли мене? Так. Так, будьте уважні. Багато страждань у мене дають. І ми бачимо, що у нас є. Ми зараз доставимо. Можна підійти до свого місця, подивитись по... Один, два, три, три! У нас проведе молодий спеціаліст, який закінчив. Вона вдячна вам за те, що має можливість працювати у від сучасних технологій з сучасним люстрі. Люстрі. О, молодці, браво! Онлайн-курс ми проходили всі, і так само дітям ми можемо показувати. І працювати, бачити, підкреслювати. Діти зробили зошити, виберете зошити, показуєте документ камери, виходять. І пам'ятайте. У нас сьогодні таке, знаєте, такий святковий настрій, тому що сьогодні відкрилися два кабінети, які ми довго-довго чекали. Перший – це кабінет математики. В нашому закладі вивчають поглиблене вивчення математики, то цей кабінет дуже-дуже для нас важливий. Діти будуть на сучасних комп'ютерах, нетбуках навчатися. Є дуже багато нових програм, таких, які в нас не було. І, напевно, це буде, по-перше, дітям буде мотивовані до навчання, це по-перше. По-друге, з задоволенням будуть навчатися. А по-третє, це буде багато зекономленого часу на уроці, де можна відпрацьовувати новий матеріал. Дуже вдячні. Ви бачили це радісне обличчя дітей. Ну, для мене це головне. Подобається дітям, значить ми це робимо так. І друге – це відкриття ресурсного тренінгового центру, де будуть навчатися не тільки вчителі нашої школи і нашого міста, але і вчителі області. І для мене, як для директора, добре, що я можу використовувати цю базу і для навчання моїх учнів. Коли кабінет буде відкритий, коли не будуть саме зараз навчатися вчителі, то там будуть навчатися наші діти. А це не головне. Техніка буде працювати, вона буде віддавати все те, що потрібно для наших дітей. Дуже-дуже вдячні. З Новим роком, з наступаючим.